Ні, ну чекайте, у нас, по-перше, ще декомунізація. Ви думаєте, що декомунізація – це зняти пам'ятники, значить, і перейменувати вулиці. Це важливо. Бо значить, я, як людина, котра безпосередньо працює зі словом, наполягаю на тому, що слово має магічну функцію. Це абсолютно однозначно, і тут, зрештою, вам розкажуть, поїдьте в той самий колишній Дніпропетровськ, чи Безпетровськ, чи, скажімо, в Запоріжжя, де було там 7 разів імені Леніна щось там довкола отого нещасного Дніпрогесу. 7 Ленінів, знаєте, от мало того, що пам'ятник, так довкола нього ще 7 кругів того Леніна покладено. От і вам там розкажуть, як реально почалася от ніби якась така розморозка громадського життя в місті, ніби оживання таке от після перейменування. Тобто ці речі мене абсолютно не дивують. Це як будь-яка людина, яка працює зі словом, вам ці речі потвердить і ще більше розповість. От, але це тільки початок. Тобто насправді нам ці авгієві стайні чистити і чистити. Знаєте, моєму поколінню вистачить і вашому ще вистачить, тому що я сьогодні наводила приклад цей, можете його використати з цим пострадянським, значить, з тим, що Віке Фрайберга говорила. От, але, ну, в принципі, ми послуговуємося на кожному кроці, ми навіть не свідомі того, наскільки ми живемо за законами, даруйте, прописаними ще товаришем Сталіним. От ваше покоління цього не свідоме, от у чому жах. В чому головна маніпуляція? Розумієте, коли от ви не розумієте смислу, ви не розумієте, звідки ті ноги ростуть, от, і ви коптаєте, тобто якби вам зразу там висів ярличок, зділена в ЧК, там, чи значить, ініційована Сталіним, от, то ви, звичайно, з жахом би відсахнулися. А ну це навіть в дрібницях, ну на побутовому рівні, даруйте, ну правова реформа нам потрібна. У нас законодавство не мінялося зі сталінських часів. Коли ви йдете в басейн, чому, як ви думаєте, вам треба, значить, справку від гінеколога і дерматолога? А ніде за західним кордоном вам її не треба. Ви платите 2 євро і в будь-який басейн, от такий самий, як наші нові збудовані, з цією самою от нормальною сучасною технологією фільтрування води з постійною подачею води, з нормальною, ну нормальні ніби басейни, все, от такі самі, як на Заході. Але ви не можете просто зайти і піти плавати, вам треба справку від дерматолога і гінеколога, тому що санепідстанція вимагає. А чому? Тому що це закон 1930 року прийнятий. Тому що 1930 року басейн виглядав, як викопувалася яма, ставок, розумієте, і в неї наливалась вода. І відповідно там всі безпритульні і небезпритульні, які там ще от туди залізали і купалися. То звичайно, що потрібно було, і що вошей немає, і що сифілісу немає, все потрібно було. Так от з 30-го року, знаєте, вже безпритульних немає, вже вошей немає, слава тобі, Господи. От, а закон 30-го року товаришем Сталіним писаний, і ви як зайчик от дебуляєте за довідкою до дерматолога і гінеколога, навіть не розуміючи, що, наскільки це принизливо. Просто принизливо. Що це обмежує от просто ваш доступ до тих соціальних благ, за які ви як податкоплатник, між іншим, сплачуєте, ще на додачу. Ні, це я просто вам даю елементарний побутовий приклад. От з вашого життя до питання про те, що таке декомунізація. Ви кажете, скільки вона ще має тривати. Я кажу, що вона тільки-но почалася. Вона ще не копнула от на рівень реформи законодавчої, на рівень того, щоб зняти з себе спрута оцих самих от сталінських законів, про які більшість населення, ваше покоління, точно ні, про що я цілий вечір і говорила, поняття немає, що вони сталінські. Чому легше було німцям впоратися з нацизмом? Тому що все, типу гостра форма, 12 років – це в межах одного покоління. Це все впало на плечі одного покоління, яке, значить, цим всім перехворіло, як песики чумкою, знаєте. От потім решту життя відкашлювалося, лікувалося, реабілітувалося,
каялося, значить, дітей там вчило теж відповідно, що ні-ні-ні-ні-ні і так далі. Ота це породило, там є свої травми, є свої комплекси, страхи і так далі, і так далі. Але це 12, всього-навсього 12 років. А решта – це кара, значить, і каяття, так? От, а тут же, даруйте, люди, котрі справді були карательними і розстрілювали там, стариків і вагітних жінок, от вони досі отримують персональну пенсію, персональні пенсії, значить, якихось там космічних абсолютно форматів, і вони вчисляться ветеранами Другої світової війни, тоді, коли насправді вони... бігали, значить, з цим самим смершівським, значить, НКВД-ським автоматом, знаєте, бігали по мирних селах. Так що Донбас цей почали відкладати, відділяти. Я про це вже тисячу разів говорила, вже просто не хочу повторювати. От, але це, ну, те, що з позиції власного досвіду, що станом на 97-й рік. От книжкова дистрибуція в Донбасі вже була повністю під російським монополістом одним. Тобто українцям влізти з українською книжкою в книгарні, сказати, от візьміть на реалізацію от українські книжечки, то треба було, знаєте, це низько кланятися, а там, в принципі, от по всіх книгарнях там. А це серйозний показник. Тобто, якщо взяти, скажімо, якби от який-небудь історик, молодий історик, справді закопався і просто по якійсь одній галузі, от взяв би і проаналізував би від 91-го року, по тій самій книжковій, скажімо. От від 91-го року і до сьогодні проаналізував би все, що в цій галузі відбувалося. Я вам скажу, то така кардіограма, скажімо, була б, от, що не треба було б водити очима за політиками, бо вони все одно шахраї, і вони роблять різні трюки руками, так? От, а от кардіограма галузі, коли видно було б просто закономірність, от як нас, так би мовити, замітали під отой поребрик? Як ця галузь зсередини опиралася і як її замітали? Причому по регіонах, як це відбувалося, як кусками, значить, відкушували і всяке таке. А музей про що? А музей, за великим рахунком, про що? Чому зразу ж, коли вона вийшла, ще в 2010 році на мене поображалася ціла купа, ну, скажімо так, значить, провідних нині борців за стандарти BBC. Різко причому. Тому що це були єдині люди в країні, які зрозуміли, про що написано. От пересічний українець взагалі, от, ну, пересічний українець читав, але казав, що от класно там про УПА і щось про сучасність. От про УПА зрозуміло було, значить, і щось там про сучасність. А те, що в принципі це про чому Дарина там каже, тепер це наша війна, і ми її ще не програли. Про яку вона війну говорить станом на весну 2004 року, коли ще ніякого Майдану немає помаранчевого, ні. От вона йде, значить, але вона втратила ось цю саму свою от роботу на каналі, де вона згадує, яким був її телеканал у 90-ті роки, і розповідає, як так, і от вся ця історія з тим, як її канал закатаний, як її шеф продає, кому продає, росіянам продає, так? От, і відповідно, ну ніби схема, от, тобто вся ця, значить, те, що там описано в оцій сучасній частині, це якраз інформаційне захоплення 2000-2004 року. Тобто зачистка десь от інформаційного поля, вона на час помаранчевої революції вже була зроблена. Тобто ви вже прийшли от з уявленням, що так завжди було, розумієте? Не завжди. Зараз треба людям нагадувати, як було в 90-ті. Що в 90-ті Україна, значить, Росія ще не контролювала наших ЗМІ, не сидів на кожному каналі, значить, цей московський редактор під приводом, що він тут від інвестора, от і звідки він там ще. Ну, я не знаю, чи є приводи, чи нема приводів, але Маша Столярова сидить на кожному телеканалі, так, своя, от, значить, консультую ще, я сказати. Так що, в принципі, це, звичайно, що це... Звичайно, що це триває мінімум, ну, я кажу, 15 років. Ну, зрештою, про це якраз і знову я влізаю в танк. Тобто, в принципі, ціла книжка, де я от розповідаю цю от картину цієї війни по мізках,
після якої вже не треба бомбити, значить спершу треба розбомбити міст, і можна не бомбити міста.